Всем привет огромный. Сегодня целый день провел в автосалоне Шкода и на мойке. Вот только приехал, еще ничего не кушал даже. Всем покажу, какой мне подарок на Шкоде дали. А где? Что ты делаешь? Ходи стрижку показывать. А что на покрасу? А хорошо пристрелы? Хорошо. Хорошо, тільки треба покраситися. Ну так покрасити, а куди? Не боялася з татом їхати? Куди? А? Ну ти ж в Перехмахерську з папою їхала. Їхала дуже хорошо, синочок. Ну він за рулем хорошо їде? А що таке, їде, тато щось, хоп, стоп. В смислі, стоп, де? Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Йоска на кухні їде. Так це може на світофорі? Ілі по ровній дорогі? Ну то я знаю, що... Дуже, сынок, хорошо. Пострила, и тато стрелся, что мы за ты. Но не боялась, а добре ехала? Не боялась. Я села, перехрестилась. Там якась капличка ще пристила. Перехрестилась, то пішли. Це тобі таке. Ой, забув Віталіку позвонити. Я боялася, що Бог дасть. Ну, мало ли, думаю, може боялася. Ой, а это вы уже это? Він тихенько їхав, синочок. Він так гармотіта, тихесенько, гармесенько. А ви без... А там три поліхмахерські. Така ви кухо дали? Пішли мужського. Друга теж така сама. А ж пішли третю на час. Так а що, ви не записувались зарані? Що-що? Зарані не записувались? Ні. То ти записували. А-а-а. А ж тоді ж це. Вона та є. Хороша така дівчинка, приємні такі люди. Смотри, які рози красиві. Це наші, видите, з огорода. Смотри, які красота. Вот эти мені нравятся. А пахущі які. Красиві, да. Що духів не треба. Та допоможи мені відкрити, я хочу показати. А що таке? А це така спеціальна штука в дорогу. Ну, як такий... Для пікніка. Ну, вона ж нова. Всі сюди хочуть щось привізти нам показати. Доля, ти чого хочеш? Я теж хочу подивитися. Так? Доля, хочете? Вона треба, щоб ти розстелити. Як вона вчора боялася, Доля? Молодні. Цілий день на руках ночі була. Ну, я скажу, вчора молодня була. Я вийшов курити, там я сам аж боявся. Ну, не було, ну дождя такого сильного не було. Де, на ігрі не було? Ну, там не було. Скажи, мам, дощ сильний був. Та от, смотрите, такой вот на Шкоді мені подарили. Это вот, оно получается, как сумочка складывается вот так вот в машину. А потом, сейчас папа покаже, раскладывается так, раскрывается. А это вместо коврика? Ну, если куда-то едете, вот так вот. Не, ну вместо покрывала, что садись себе, можешь его кушать. Оно расстеляется, понимаете? Ну, там его сложил. Вот это. Резина закрывается. Получается, с обратной стороны, видите, оно можно и мыть, если вдруг ты вот сюда. Не, мне кажется, это на траву, что там мокрое. Ну, понятно, что на траву, я же говорю, что это на траву. Она моется, да. Да, что она моется. А другой стороной так вот, а ну этой стороной застели, чтобы... Я тебе скажу, что прекрасно, смотри. И вот где-то себе... Там присесть, или там столик, было. Или присесть. Тут Шкода, да, красиво. И хороший такой приятный материал, неплохой, да? Да, материал хороший. А ну давай, это теперь обратно. Даже такая скатерть может быть поставить. А это ты нам привез? Нет, это мне. Не, она наоборот. Нет, Светланка, что ты делаешь? Нет, я же говорю, она вот... Ты хочешь сложить или можно? Да, да, она вот до половины сложить. С этой стороны, эта сторона. А та с вашей стороны будет... Вазу только не розхекайте. Ну так. А теперь с вашей стороны закрывается потихонечку. Вот так. Не, мама. Там она застегивается. Там где-то. Вот так. И сложится сумочка. Шкода, да? Шкода. Не, ты не добре сложив. Надо, еще меньше надо. Еще не то. Меньше надо. Меньше надо.
Да. И такой как проходит, как чемоданчик маленький, такой как портфельчик. Наоборот, она другой стороной стан. Интересно. Да. То уже ты слишком мало делаешь. Ну, мне кажется, что будет. Липучка будет. Главное, чтобы липучка вышла. Где липучка? О, где липучка вышла еще? Да, и она вот видите. Прикольно, да? Как раз машину собрался. Удобно. Удобно. На пикничок себе выехала где-то раз. Це тобі вислали? Так. Зрителі. Мені нічого не висилають зрителі. А що ж зрителі так не культяпні, що не висилають? Так а зачем мені? Мама хоче купати. І посилки нам не шлють, і Леонтів щось нічого не шлють. Що це таке? Так а що, вони ж не повинні тобі посилки висилати. Що це за зрителі? Ти не заслужила посилки. Купіть купальник мені, дорожку купіть. Зачем тобі кого? А вони не хочуть. Так у тебе що, денег на купальник нема? Слава Богу, деньги. Ти ж пенсію получаєш, що ти не можеш купити купальник. А як такі деньги? А купальники дорогі. Ну так а що, все одно, що ж, ти ж нічого не тратиш деньги, що тобі, яка різниця? Ні, треба. 200 гривень за... Другим висилають, а за мене забули. Ну так... Чого? Другим висилають, тому що хочуть висилати. Це ж, а ж, чого? Ми ж не можемо у людей просити, щоб ви. Зачем? Нам не треба нічого. Треба. Ось і ось не треба. А що ти, що тобі не вистачає? Погода плохає, так. А що тобі не вистачає? Їсти є, що одіта, обута, обстрижена, покрашена. Що тобі? Золото треба. Да, ти от це так говориш, золото. А потім тобі понаписують, що ти золото просиш у людей. Тобі так понаписують. Разі щастя в золоті. Ой, купи здоров'я. Ти зразу говориш, що ти шутиш, тому що потім... Кажеш, що ми не заставляємо. Кажуть, що ми тебе заставляємо говорити на камеру, щоб ти просити. А, що в мене свого язика нема. Ну, мало лі. Приятний матеріал. От бач, пістрилася, а так би кучері зробила, була б кучерява. А зачем тобі кучері? А тут дядько їде на ровері, сів, а я так опататом, що бе-бе-бе-бе-бе-бе, а я думаю, хто його? Тебе нехорошо, ти раніше делала хімію, я помню, от эти кучі. Я вже звикала з моєї, хоч би що тато їхав машиною, то я вже сіла в машину. А що, тут уже приставав? А що, до тебе хтось приставав? Кучері зробила. Я в магазин мать сидів на лавці. Ну, видно, йому, знаєш, мені що не хватало. Бо сам до себе розговаривав, мать перепугалася. Сам з собою розмовляв. Так треба було з ним познайомитися. Чого ти не познайомив? Якийсь пацан такий молодий. Молодий? Ну, він сам з собою розмовляв. А головей скільки було, правда? Так а може тобі треба кучері зробити? Ну, а куди вже обстриглася? А на скільки вистачає? Такого багато настригла, щоб боротьби зробила. Ні, я маю в виду, тобі ж можна хімію зробити, кучері такі. На скільки вони тримаються? А де платки спали? Та я знаю. То собі кучер розчісав і не треба стригтися. Так за ними треба смотреть, укладувати потім. Ти думаєш, що ти так просто зробила кучер і все? Краситься треба. Ой, мама моя рідна золотенька. От ноги так попухли, що в шерпанцях поїхали. А що в тебе ноги попухли? Одно серце. Вроді ніде не ходиш, а ноги попухли. Так а зачем тобі? Якраз нормально в шльопках, що тобі в кросовках літо. А що тато купив? Мені тате плаття купив, то я натягла, так поїхав. Так що, купальник покупати будемо? Будеш купатися в басейні? Так, треба покупати. Ну ти залізеш в басейн? То де ноги болять. Так а зачем тоді тобі купальник покупати, якщо ти в басейн не полізеш? А на той год вже мабуть. Зачем? Якщо в басейн уже є в цьому году, так треба в цьому году і купатися. Купатися в цьому году. Дощі йдуть, та й дощі, та й холодно, як купатися. Ну, зараз сонечко вийде, ти пійдеш покупаєшся, що? Ой, мама моя рідненька, то купатися, що машинка пошла. Що кушатки є, я їсти купати хочу. Сина, бо там курицю запекла, борщ. Бачиш, як красива орхідеї, так? Да? Так. Да.
Ой, красиво, правда? И розы порасцветали и на дворе, и в хате. Не вот эти красивые розы, ну, очень мне нравятся. Красивые такие, они разноцветные, и розовые, и разные, желтые. Такие. Тату собакам покуплял. Бачу, як тобі хорошо в цих штанах. Угу. А ти казала, що плохі штани. Одні взяв, надо. Так я тебе одні брала, ти говорила, що тебе плохі, то вже тобі ці надо дві було брати. Я слава Богу. Я поїду ще не купи. Розмір бери та й купи. Гарно штанята. Ота плаття червоне, та й це червоне, та все червоно. Кора усамляла день рождення 21 числа. 21? Да. О, байка. Брана куфайка. Готов подарок. Подарок який? Ну я не знаю, що то хороше я готов. Ну він гарно мені дарив, він мені бач ці серги золоті подарив. Ну так і ти должна, значить купляй цепочку золоту йому хорошу. О, скажи йому, я тобі дарю, а ти мені цепочку купи золоту. А то Коля яку мені купив? Золоту, звісно. Оце золота? Ну, а що ти не бачиш? А я купаюся. Можна? Золота з брилянтовими вставками. А що ж вона не блищить? Ну, тому що це такий брилянт неблискучий. Угу. Да. Воно тільки на сонце блищить, коли плоха погода не блищить. Ага, от ото таке золото, да. Що воно таке так блищить.